Бойова готовність у мирний час. Тернопільським рятувальникам початок весни полегшення у роботі не приніс. Минулі вихідні важко було назвати березневими. Інтенсивний сніг та сильні пориви вітру внесли свої зміни у транспортну інфраструктуру Тернопільщини. На деякий час відрізали від сполучення понад 200 населених пунктів. Дороги до трохи більше сотні з них досі розчищають. Найбільше постраждали автошляхи з Борівського, Збаразького, Козівського, Бучацького районів. Протягом кількох діб МНСники 60 разів виїздили на допомогу автомобілям, які застрягли у заметах. Було відбуксировано багато транспорту, із них 13 автомобілів карет швидкої допомоги, в яких знаходилося три породіллі, діти, хворі люди. 18 автобусів, один автобус із іноземними громадянами Республіки Білорусь, три автомобілі «Укрпошти», більше 130 вантажних і 51 легковий автомобіль. Очікуючи допомоги, у заметах ніхто не постраждав і не народив. Не було на автошляхах Тернопільщини і серйозних аварій, кажуть державтоінспектори. Водії у такій ситуації значно обережніші за кермом, відзначають правоохоронці. Проте автобусні рейси на Тернопільщині через негоду таки скасовували. Ще в неділю автобуси не виїхали на 200 з 450 діючих рейсів. У деякі віддалені села Козівського, Зборівського та інших районів рейсові автобуси досі не їздять, кажуть працівники автовокзалу Тернополя. Нині дороги області й далі розчищають, але сподіваються, що й весняне сонце допоможе. Немає проблем із електропостачанням сіл. Відрізане постачання було у 51 населеному пункті. На сьогодні електропостачання всіх населених пунктів відновлено. Ожив після бурхливих заметілей і Тернопіль. Про численні затори вже нічого не нагадує. Хоча нічний мороз все ж перетворює снігову кашу на лід. Це гостро відчувають і пішоходи. Проте рельєфні тротуари – не єдина проблема тернополян. Згори на них вже чатує нова небезпека – снігові шапки та гострі бурульки.